Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна і про головні події вівторка дивіться просто зараз. Одні за, інші проти. Чи може відмова від вакцинації коштувати українцям роботи? Ліки, документи, ковід-сертифікати. Що треба мати при собі, аби не зіпсувати закордонну подорож з дітьми? Величні леви та сакральні візерунки. У Дніпрі відреставрують історичний декор на старовинному будинку. Запрошують на оргію. Віримо, відкриє новий театральний сезон прем'єрою за твором Лесі Українки. Про це та інше більш детально. Добровільно-примусова вакцинація. У МОЗ виступили за обов'язкову імунізацію населення та обмеження для тих, хто відмовляється від щеплення аж до звільнення. Така пропозиція викликала резонанс серед українців. До чого такі кардинальні кроки та чи має право роботодавець звільнити працівника через відмову від вакцинації, дізнавалась Дар'я Пшенична. Під загрозою звільнення в Україні планують ввести обов'язкову імунізацію від ковіду. Таке питання підняв головний санлікар Ігор Кузін. Додала ажіотажу та занепокоєння дніпрянам публікація в соцмережах Бориса Філатова. Теперь все мои подчиненные обязаны быть вакцинированными, а если не хотят, то пусть за свои деньги каждую неделю предоставляют справку об отрицательном ПРЦ или увольняются. С заботой о вашем здоровье, дорогие дніпряне. Під постом міського голови фоловери вибухнули коментарями. Одні підтримували мера, інші виступали категорично проти. Якісь дивні земляки. Їм пропонують щеплення, щоб не померти, а вони ще й думають та бояться. А може вони уколів бояться? Под дулом автомата почти одно і то же. Спасибо, уже не ціл на оговори роз'яснення. Ну це реально вищий клас, респектую. Це порушення Конституції і прав людини. Михайло один з тих, хто підтримує вакцинацію. Примушувати його не довелось. Щепився добровільно. Я живу з батьками, ми боліли. Я в легкій формі, вони були в стаціонарі. Ну і щоб поберечь здоров'я родственників, я вакцинувався. Ну і також вакцинація Pfizer, вона обеспечує можливість путешествувати за границю. А ось дніпрянка Юлія – затята ковід-дисидентка. Переконана, вакцина не здатна вберегти від корони. Навпаки, тільки погіршить здоров'я. Ну, я вважаю вакцинацію, на самом деле, не вакцинацією. Це участь в медицинському експерименті, тим більше принуждення к ній. Это вообще неправомерно. То есть никаких доказательств того, что существует этот модный вирус, нету, то от чего вакцина тогда? То есть от чего мы лечимся? На підтвердження своєї позиції на руках завжди має потрібні документи. Я очень часто и людям показываю, и сама показываю вот это заявление про заборону тестування та вакцинування. Это на работу. То есть если вдруг кто-то из главных на работе, да, или кто-то начнет требовать обязательно справку о вакцинировании, то такое предъявляется. За законом ніхто не має права ані змушувати до вакцинації, ані звільняти через відмову це зробити, наголошують адвокати. Якщо ж керівництво все одно погрожує звільненням, працівник має право звернутися до суду. Щоб не бути голослівним, краще зібрати докази. Листування з роботодавцем, накази і документи, в яких вас примушують до щеплення, відеозапис або аудіозапис розмов. Враховуючи закріплені конституційні положення, а також трудове законодавство, яке наразі в нас діє, слід констатувати, що будь-яка дискримінація з боку роботодавця направлена на припинення трудових відносин або ініціювання припинення цих трудових відносин, вона наразі законодавством заборонена. Таких підстав для звільнення, як відмова від проведення вакцинації, не передбачено. Однак лікарі в один голос твердять, вакцинація – єдине рішення, що може полегшити перебіг недуги. Зараз майже всі пацієнти, які перебувають у ковідних реанімаційних Дніпра, не иммунизованы. В отделениях реанимации практически нет людей, которые вакцинированы. Если даже они попадают в это отделение, то ни один пациент из вакцинированных не находится на искусственной вентиляции легких. Мы имеем почти 2000 активных хворих на коронавирус. Из них лікуються в стационаре 472 людини. 97% – це не вакциновані і вони попадають до стаціонарів. Коли рішення про обов'язкову імунізацію в Україні набере
чинності та чи набере взагалі – питання відкрите. Та сьогодні лише 10% українців вакцинувалися повністю. В той час, як в Арабських Еміратах двома дозами щепилися 76% громадян, в Данії – 73%, а в Канаді – 67%. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». А тим часом на Дніпропетровщині плюс 151. Стільки ковідних хворих виявили за останню добу в області. Подолав недугу 51 мешканець. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових випадків у Дніпрі, Павлограді, Кривому Розі та Марганці. Зазначимо, за даними МОЗ, наш регіон в антилідерах за кількістю діагностованих недужих на ковід. У цьому списку також Київ, Львівська, Харківська та Запорізька області. Загалом в Україні зареєстрували практично 2200 нових випадків корони за добу. Це майже в 5 більше, аніж тих, хто подолав хворобу. Тож у МОЗ вже заявляють про ймовірність запровадження в деяких регіонах жовтої карантинної зони. Відповідний документ відомство подало до Кабміну. Населення закликають не зволікати і зробити щеплення, оскільки це знижує ризики ушпиталення та тяжкого перебігу ковід. За кордони з дітьми. Якщо влітку чимало родин планували відпочинок на морі в Україні, то з осені шлях за кордон. І якщо для відпочинку у межах країни досить взяти паспорт і свідоцтво про народження дитини, то з подорожами за кордон дещо складніше. Які документи потрібно мати, куди поїхати та що покласти в аптечку, аби відпустка була вдалою – дивіться далі. Мандрувати із дітьми не складно, впевнена дніпрянка Сусана Біліба. Родина подорожує з 4-річною донечкою Аріною декілька разів на рік. Вперше усі разом вирушили за кордон, коли дівчинці був лише рік. Наверно, все-таки пріоритетним для мене комфорт в плані чого? Щоб були нормальні умови в номері, тобто там кровать, душ. И, конечно же, чтобы этот отель сам находился где-то недалеко, именно от аэропорта, в том плане, чтобы мы не ехали там 4 часа. Мандрівниця зі стажем каже, поїздки їхня родина завжди планує заздалегідь, тому вже зараз обирають місце наступної подорожі. Очень хочется в Доминикану, но пока с трудом мы представляем, как она 12 часов в самолете, но она говорит, что надо лететь. Турагенти розповідають, зараз найбільшим попитом у туристів, які подорожують з дітьми, користуються Єгипет, Болгарія, Албанія, Греція, Мальдіви, Домінікана та Арабські Емірати. Для в'їзду в ці країни потрібен негативний ПЛР-тест або сертифікат вакцинації. Виключення – діти до 6 років. Зараз високий сезон турецький, любима система питання – все включено. Анімація, яка в тому числі для дітей, дітські клуби – це все є. Батькам, які планують вирішити у закордонні мандри разом із дітьми, варто потурбуватися завчасно про документи, кажуть адвокати. Якщо малеча чи подорожують за кордон з батьком або матір'ю, які не живуть у шлюбі, то в'їзд можливий лише за нотаріально посвідченої згоди другого з батьків. Також дітям до 16 років при собі необхідно мати біометричний закордонний паспорт та страхування на час поїздки. До будь-якого нотаріуса необхідно прийти з паспортом, з своїм ІНН, а також свідоцтвом про народження дитини. І в ньому зазначається саме місце, куди буде виїжджати дитина, а також зазначається строк, на який буде виїжджати дитина. Дуже часто рекомендують вказувати більше трохи срок, там на 2-3 дні. Аби уникнути неприємностей під час подорожі, треба подбати й про інші речі. Зокрема, першим пунктом у списку має бути аптечка, наголошують лікарі. Опіки, теплові удари, харчові отруєння, алергія – це найбільш поширені недуги, які підстерігають відпочивальників. Тож при собі варто мати мінімальний набір ліків як для себе, так і для дитини. Це якщо підвищення температури, якісь жарознижувальні препарати, які підходять саме для дітей. І ми маємо розуміти, що дозування ліків для дитини інше, ніж для дорослих. Тому слід підлаштовуватись під дитину. Плюс, це такий, можна порада, якусь мазь слід покласти в аптечку, яка знімає подразнення, знімає зуд, чесання, да, тому що діти часто навіть при укусах звичайних комарів, вони розчісують собі ці язвички. Тож, аби відпустка вийшла вдалою та принесла лише позитивні емоції, плануйте її та готуйтесь заздалегідь. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі 17 дітей, які раніше навчалися у спецзакладах, цьогоріч пішли до звичайних шкіл. Це стало можливим завдяки пілотному проєкту Міністерства соцполітики «Асистент дитини». Саме така посада з 1 вересня в школах. Асистентами переважно є мами. Вони і раніше допомагали своїм дітям на уроках, а тепер отримуватимуть за це зарплатню. Віка – третьокласниця. Їй 8 років. Вона ходить у 66-ту школу. На уроках та перервах разом з мамою. Бо у дівчинки ДЦП, і пересуватися самостійно вона не може. Це найкраща школа. Я не знаю, як би я жила в інших школах. Мене тут прийняли, мені тут подобається, мені тут цікаво. Два роки мати Віки Юлія супроводжувала доньку у школі як волонтерка. Тепер вона офіційна асистентка дитини. Отримання посади асистента дитини, воно є дуже важливим. Чому? Це офіційне працевлаштування, це оплачувані лікарняні, це відпустки, це нарахування робочого стажу, це можливість не виживати, а можливість отримувати зарплатню і почувати себе повноцінним членом цього суспільства. У класі вчительки молодших класів Анни Дедюк троє дітей з особливими потребами. Говорить, з ними жодних труднощів. Щоб їх навчати, вона пройшла спеціальні онлайн-курси. Нічого не змінилося, все є, все навчання в нас комфортно, абсолютно проходить. Перші два роки навчання у школі доводилося ходити у їдальню східцями, говорить Юлія. Та цьогоріч з'явився підйомник, щоб дітям було зручно пересуватися. Зробили у школі інклюзивний санвузол. Спеціальні двері встановлені були, унітаз, кондиціонер, рукомийник. І це все відповідає нормам. Усього у 66-й школі 5 інклюзивних класів. Там навчаються 7 учнів з особливими освітніми потребами. Для них створили усі необхідні умови, говорить директорка закладу Людмила Коробка. Зробили сучасний пандус, ресурсну кімнату. З усіма учнями працює асистент-учитель, психолог, логопед, дефектолог, реабілітолог. У Дніпрі у 91-й школі є інклюзивні класи, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Ні консервам, солодким сокам та сосискам. У школярів Дніпра, як і по всій Україні, нове шкільне меню. Сучасні норми харчування Кабінет міністрів затвердив ще в березні. Від початку нового навчального року освітнім закладам дали 4 місяці, щоб пристосуватися. Тобто від січня 2022 року в шкільних їдальнях мають повністю зникнути тістечка, газовані напої, а страви мати мінімальний вміст солі та цукру. Їжа повинна бути виключно з натуральних продуктів і здоровою. Розроблено біля 160 страв. Євген Клопотенко підійшов до питання і з точки зору смаку, з точки зору якості, з точки зору того, щоб дітям було смачно і знайомити з кухнею національною, тому що ми багато забуваємо про національні страви, і з кухнею інших народів світу. Понад 1000 двометрових кущів конопель, такий урожай вилучили поліцейські у Царичанському районі. Вартість товару – 2 мільйона гривень. Нарковмісні рослини правоохоронці виявили за допомогою дрону. Як з'ясувалося, земельна ділянка, на якій вони росли, належить приватному товариству. Коноплі поліціянти відправили на експертизу і відкрили кримінальне провадження. Дитя побавилося, батьки відповідатимуть. Поліція Дніпра встановила 14-річного хлопця, який замінував власну школу. Нагадаємо, повідомлення надійшло до поліції 6 вересня. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група, кінологи та вибухотехніки. Обстеживши приміщення школи та прилеглу територію, жодних небезпечних або вибухових предметів не виявили. На тата псевдомінера склали адмінпротокол. Сплатять батьки ще й штраф. За жарти сина викладуть з гаманця від 850 до 1700 гривень.
Стильні та затишні. Учні Апостолівського ліцею номер 3 розпочали новий навчальний рік в осучаснених класах. До нового навчального року підрядники завершили реконструкцію найстарішого корпусу. Нині на фініші благоустрій шкільного подвір'я. Апостолівський ліцей має 3 навчальні корпуси. Найстаршому цьогоріч виповнюється 90 років. Капітального ремонту він не бачив десятиліттями. До 1 вересня його модернізували. Там розмістилися учительська, різнокольорові класи, бібліотека, малий спортзал та їдальня. А в коридорах облаштували питні фонтанчики. В порівнянні з тим, яка у нас була школа і якою ми її бачимо зараз, це дійсно відповідає ця школа вимогам сучасного часу. Оновлений заклад сподобався і батькам учнів. Пані Світлана – мати другокласниці Мілани. Каже, тепер її дитина просто біжить до школи. Ми могли тільки мріяти про такі круті умови. Тому моїй дитині все подобається, і нові парти, і нове обладнання, і купа дидактичних ігор. Вони задоволені. Директор ліцею зазначає, після реконструкції заклад не впізнати. Підрядники зробили нові перекриття, замінили комунікації, покрівлю, встановили енергоощадні вікна, двері та благоустроїли подвір'я. Рівненькі стіночки, сучасні двері, сучасні вікна. Все як повинно бути. На подвір'ї школи, на оновленому подвір'ї, раніше у нас, не буду вам говорити, яке було подвір'я раніше. Значить, ви бачите, яке воно зараз. І це прекрасно. Значить, плиточкою вилажено. Наразі в регіоні поступово осучаснюють освітню інфраструктуру, будують нові стадіони, ремонтують школи та дитсадки. Наразі от ми нещодавно відкрили 2 таких великих стадіони, на яких відбулися товариські футбольні матчі. Це на самому путі Придніпровське та Дніпровське Дніпровської області. Також дуже приємно, що ми відкрили в Покрові дитячий садок, який і збудували з нуля. Шкільний поріг Апостолівського ліцею цьогоріч вперше переступили 79 першачків. Загалом тут навчаються понад 500 учнів. Вікторія Вахрушина, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий». Зберегти історичну пам'ятку. В середмісті Дніпра почнуть реставрацію 125-річного прибуткового будинку. Саме там працював один із перших дитячих іграшкових магазинів «Єкатеринослава», який мав назву «Депо іграшок». А через більш ніж сторіччя споруда почала тріскатися, а декор осипатися на голови містян. У найближчі тижні фахівці знімуть зліпки з левів. З одного боку, де аттик постраждав найбільше. Перекладуть цеглу, замінять гідроізоляцію і відновлять втрачені елементи. Завершити реконструкцію планують до кінця листопада. Будівля по вулиці Січових Стрільців, 1 має статус об'єкту культурної спадщини. Це не зовсім буде повна реставрація, оскільки по історичним фотографіям початку ХХ століття по осям міжвіконних простінків ще були такі тумби, була коване огородження, були такі пінаклі, це такі гостроверхі башти, і було дуже складне завершення з вазонами атиків. Наразі стоїть завдання, щоб декор перестав відпадати, поки не відвалився атик, маскарон льва відлити аналогічний, відновити все, що можна, і будинок ще в такому стані багато років проіснує. У міськраді заговорили і про друге життя Севастопольського парку. За круглим столом зібралися представники влади, архітектори та історики. Все задля формування оновленої історичної візитівки Дніпра. Ребрендинг почнуть з реконструкції Севастопольського парку. Це, зазначають у міськраді, буде своєрідний тест-драйв. Територію розділять на декілька зон. Кожна розповідатиме певну сторінку історії Дніпра. З однією вже визначились. Її присвятять археологічним дослідженням, під час яких розкопали фундамент Лазарівської церкви. Було завдання благоустрій території розкопів. Тобто на цій території повинна з'явитися зона оглядова, для того, щоб містяни могли ознайомитися з історією. Бо цей парк отримає протягом року упорядкування алей, майданчиків. Будуть побудовані, перенесені старі дитячі майданчики на нові. Буде упорядкування стадіону, воркауту, буде скейт-зона.
Останні приготування. У Дніпрі театр «Віримо» відкриє новий сезон прем'єрою. Це вистава «Оргія» за одноіменним твором Лесі Українки. Постановку готували понад півроку і приурочили її до 150-річчя за дня народження письменниці. Зазирнула за лаштунки і знімальна група відкритого. Історія про культурний занепад та зіткнення світів. За сюжетом твір «Оргія» занурює в історичний період, коли Рим завоював Грецію. Тому на сцені театру «Віримо» розгорнеться справжня баталія між цінностями римської митрополії та Елади. Не здужаєш. Чи хто тебе образив? А ти не знаєш? Певно, вже й сусіди на пам'ять вивчили ту промову. Про викуп мій. Тимофій Тарковський виконує головну роль музиканта і художника Антея. Він бореться за збереження античної грецької культури. Рим насправді вибрав дуже правильну тактику, щоб зруйнувати грецьку культуру. І меценат, він правильно діє для себе, щоб зруйнувати культуру, він використовує такий пристрій, як спокуса. Антей бореться з цим не стільки з Римом, скільки зі своїми друзями, в яких спокушає меценат. За режисерським задумом одним з героїв вистави стане і сама авторка поеми «Оргія» Леся Українка. Посмертна слава – то звичайний дар таким співцям, як ти. Роль доньки Прометея в Катерини Слюсар. Головний герой є таким своєрідним альтер-его Лесі Українки, і вона його у нас в виставі, вона його створює, цього персонажа, і веде протягом всієї вистави, дивлячись, як він проживе те життя, яке вона йому дає. За жанром постановка театру – смертельний диспут. Вона дуже точно відображає українське сьогодення, розповідає режисер. Якщо ми запитаємо, що таке Леся Українка, ми всі хором скажемо «Лісова пісня». І вже не зрозуміло, радості тут більше чи відчаю. А в неї десь близько 20 драматургічних творів. І ми, ще раз кажу, що з задоволенням занурились у цей текст. Сподіваюся, що завтра таке ж задоволення відчує і глядач. На прем'єру, яка відбудеться 8 вересня, квитків вже немає. Після показу «Віримо» вирушать на гастролі до Запоріжжя, Харкова, Одеси, Києва, Житомира, Полтави, Івано-Франківська, Чернівців та Львова. Знову побачити виставу у Дніпрі можна буде вже у жовтні. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вишукана пані. У Дніпро-ОДА відкрили фотовиставку про жінок-підприємниць. Це частина всеукраїнського фотопроєкту до 30-річчя незалежності України. На 20 світлинах – портрети бізнесвумен з усієї області. Таких на Дніпропетровщині майже 200 тисяч. А ще вони мами та дружини. Такі різні ролі жінок відобразили на знімках. Побачити виставку можна протягом тижня у холі Дніпропетровської облдержадміністрації на проспекті Поля, 1. Вхід вільний. Ми хотіли показати цим проєктом, що кожна пані, вона гарна, вона дуже добра, вона займається благодійністю і вона несе щастя та любов у родину і у суспільство. Також цим проєктом ми хочемо підвищити популярність та увагу до українського національного етностилю. Мені дуже подобається, що в нашому проєкті участвують з різних сфер діяльності успішні бізнес-жінки, політики, жінки іскусства. Тому дуже різнообразний спектр. А на цьому у мене все. Бажаю гарного вечора та яскравих новин. І нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим і нехай щастить!